Тут живуть однією дружною родиною. Мешканці вулиці Герасима Кондратєва вийшли на подвір'я, аби навести порядок, адже знають, красивим місто роблять не речі, а люди. Тож, тримаючи в руках пензлі та фарбу, вони приводять до ладу дитячий майданчик. Я проживаю тут на вулиці Герасима Кондратєва майже з дитинства. Так? І на моє глибоке переконання, якщо ми хочемо змінити і нашу країну, і наш добробут на краще, то це залежить від нас передусім. Ми хочемо, щоб у нас були прикладом для інших, що ми благоустраємо і разом з нашим депутатом. Окрім дитячого майданчику, тут нарешті взялись прибрати місце, яке давно нагадує декорацію з фільмів жахів. Два роки тому саме посеред цього двору був ринок, підприємці якого після себе залишили купу сміття. До толоки долучився і депутат міськради, який відповідає за цей округ. Повністю робимо уборку, очистку, спіл дерев, які знаходяться в аварійному стані. Повністю хочемо сьогодні убрати вот эти вот строительний мусор, який там є, листя, ветки, все остальное. Хоча це повинні були, по суті, убирати ті підприємці, які мали пряме відношення і управляли цим ринком, який був тут буквально два роки назад. У районі проживає багато дітей. Крім цього, поряд розташований дитячий садок, а ось відпочивати малечі поки що ніде. У нас хотят сделать вот здесь площадку, это очень хорошо, где детям можно будет скверик зеленый, где можно гулять. У міськраді вже кілька років намагаються вирішити цю проблему. Это не первое наше мероприятие, касаясь этого направления. А будет здесь сквер или здесь будет спортивная площадка, такая громадная, современная, это будут решать жители вот этих всех домов. Загалом до роботи, окрім жителів району, активно долучились підприємці цього міста, які надали свою допомогу безкоштовно. Ну, ми відгукнулись на це, виділили техніку, яка буде возити ці відходи, де раніше були якісь споруди. Це будівельні відходи, зелені відходи, будемо вивозити ветки, листя, ну все, що є на цьому майданчику, ми будемо вивозити. Робити місце кращим, чистим – це наш стимул. Та жителі вже задоволені тим, що роботи розпочались, і незабаром їхній район буде виглядати по-новому. Ми проводили збори, де запланували, щоб на цьому місці був сквер. Нарешті це здійснилося за допомогою депутата. Прибрали прибудинкову територію, і ми сподіваємося, що цю роботу буде доведено до кінця.